За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. На Волині дводенна жалоба. Там оплакують українських бійців, яких цинічно розстріляли терористи під Волновахою. Бойовики спочатку стріляли в наших військових, а потім добивали. Відповідальність за напад уже взяв на себе російський підполковник головного розвідувального штабу Росії Ігор Безвер. Під Волновахою вони вбили 13 наших солдатів. У Службі безпеки України заявили, загиблі не брали участь у антитерористичній операції. Вони їхали до Волновахи, аби підтримувати там правопорядок та захищати мирне населення. Розстріл наших військових, який стався поблизу Волновахи, це є терористичний акт. Це є зухвалий розстріл українських військових, які знаходились на своїй землі. У п'ятницю 23 травня бойовики знову вбивали українців. Біля села Піски на Донеччині розстріляли 3 чоловіків у військовій формі. Їхні тіла терористи завантажили на свій КАМАЗ і вивезли до Донецька. А вранці вони влаштували напад на батальйон «Донбас». Атакували, як завжди, із засідки неподалік від села Карлівка. По батальйону стріляли снайпери та автоматники. Бійці батальйону відбивалися як могли кілька годин. Кликали на допомогу наших військових. Однак підкріплення дочекалися лише від правого сектору. І тільки тоді змогли вибратися із пастки. Та без втрат не обійшлося. Половина бійців Донецького батальйону «Донбас» поранені. Кількох вояків терористи взяли у полон. Бранцями обжилися і самі батальйонівці. Тепер вони хочуть обміняти бойовиків на своїх побратимів. Неспокійно в ніч на 23 травня знову було і на російсько-українському кордоні. На Луганщину з сусідньої держави намагалися прорватися 4 вантажівки зі зброєю. Наші прикордонники відкрили попереджувальний вогонь. Порушники перелякалися і повернулися знову до Росії. А вдень бойовики напали на прикордонний наряд неподалік від села Бирюково, обстріляли машину та забрали зброю. Є жертви і серед мирного населення. У місті Антрацит на Луганщині терористи розстріляли чоловіка, який вимагав, щоб вони забралися геть.